Водночас реверс газу з Європи в Україну може заблокувати «Газпром». Аби розвернути потік російського палива до України, європейцям за контрактом знадобиться дозвіл російської газової монополії, розповіли словацькі оператори газопроводів. А «Газпром», на їхню думку, ні за що на це не погодиться. Нагадаю, після різкого підвищення цін на блакитне паливо з боку Москви, Київ нині веде переговори з Європою про можливості отримання газу реверсом. Ймовірними партнерами у цьому можуть стати Польща і Словаччина.